відсотків. Так, і що в нас є зараз можливість поспілкуватися з першим заступником голови Держгеокадастру? Це Анатолій Мірошниченко. Анатолію, доброго вам дня. Доброго дня. Тож, наскільки, за вашою оцінкою, всі норми закону, які вже ухвалені і з липня почнуть працювати в повному обсязі, дозволять чесно, незаангажовано надавати ті послуги і можливості українцям, які записані в законі? Напевно, треба уточнити, про які закони йдеться. З 1 липня набуває чинності закон від 31 березня минулого року, номер 552, яким знімається мораторій. А сьогодні президент підписав закон, який був проєктом номер 2194 щодо децентралізації, дерегуляції в земельній сфері. Цей закон, сподіваюся, набере чинності набагато раніше, за кілька днів. Ну, тара, прошу. Да. І якщо відповідати напряму на ваше питання, чи буде прозорий, чесний ринок 1 липня, на мій погляд, буде настільки чесний, наскільки прозорий, наскільки це можливо сьогодні в Україні. Не все досягається законами, є правозастосування, є менталітет наш, але сподіваємось на позитивний загалом результат. Ну, знаєте, просто перед тим, як з вами спілкуватися, я от дивилася інформацію з наших регіонів. От цікаво, я побачила на місцевому виданні, і це телебачення регіональне, львівське, де вони якраз в розвиток цієї теми обговорюють те, що відбувається в приміських ділянках, скажімо так, Львова. І от тут цікава така цитата від юриста. Я перепрошую, я просто зацитую її дослівно, бо це стосується вашої організації. Держгеокадастр володіє надмірною і неконтрольованою дискрецією, себто свободно прийняття рішення на власний розсуд. Він цим відверто зловживає, але робиться юридично майже бездоганно. Аби довести склад, бо довести склад кримінального правопорушення дуже складно. Довести незаконність наказу земельного відомства за відсутності правовстановлюючих документів ще складніше. Мова йде про зловживання саме в розрізі вашої організації при, скажімо так, зловживанням в інтересах конкретних осіб, так, при наданні паїв і земель. Я навіть сперечатись не буду із сказаним, наявність проблем ми визнаємо, і тому ми дуже задоволені тим, що Держгеокадастр, відповідно до того закону, який сьогодні підписаний, позбавлений цілої низки повноважень, у тому числі повноважень щодо розпорядження переважної більшості земель державної власності сільськогосподарського призначення. Серед іншого. Тобто, дійсно, є проблема, але є і вирішення. Пане Анатолію, ну оскільки вже так акцентували увагу телеглядачів з приводу, скажімо так, отримання земельного паю, так, те, що передбачено законом кожному українцеві від народження, то все ж таки однині, чи потрібно звертатися до держгеокадастрів обласних, чи ми можемо напряму, тобто українці можуть йти до об'єднаних територіальних громад і відповідно там перевіряти наявність вільних земельних ділянок під сільське господарство, під забудову, чи все-таки оцей шлях проходження, який був до цього через Держгеокадастр, оформлення всіх документів, визначення ділянки вільної на мапі, а по факту тоді виявляється в ОТГ, що вона вже зайнята, не треба буде звертатися до Держгеокадастру? Хочу наголосити, що закон передбачає передачу земель сільгосппризначення до комунальної власності. Тому до Держгеокадастру вже звертатись, мабуть, запізно. Але закон не набув чинності, але ми очікуємо його публікації найближчими днями. Тому це питання є. Але я скажу ще одну тезу. Звичайно, що звинувачення на адресу Держгеокадастру справедливі, і я думаю, розпорядженням землями громади справляться краще, впораються краще. Але потрібно розуміти, що коли держава сказала, що вона гарантує всім і живим, і тим, хто народиться в майбутньому, цілий набір земельних ділянок,
тому числі 2 гектари для особистого селянства. Скажімо так, це обман. Будемо говорити прямо. Це популізм і обман. Земель менше, ніж потрібно для того, щоб задовольнити бажання всіх, навіть теоретично. Тому це шлях, ця безоплатна приватизація в існуючому вигляді, навіть за умови, що не опікуватиметься територіальні громади, це шлях в нікуди. Це ще одна проблема системна, яку потрібно вирішувати. Трансформувати механізм безоплатної приватизації, на мій погляд, її потрібно монетизувати. А хто виграє від цього механізму приватизації? Представники об'єднаних територіальних громад? Поясніть тоді, як то все відбуватиметься, пане Анатолію? Від закону цього, який підписує? Так, так. Безумовно, виграють територіальні громади. Територіальні громади, вони можуть, по-перше, не тільки використати землі, отримані для того, щоб їх роздати в порядку приватизації. Вони їх можуть виставити на торги, здати в оренду і отримати регулярні надходження до місцевих бюджетів. Наприклад, до прикладу. Тому це величезний ресурс, який громада може використати на свою користь. Так, а фактично такий же спосіб відбувався і до цього. Місцева влада те ж саме робила. Нічого не змінюється, якщо от слідувати вашій логіці, пане Анатолію? Зміниться, я вірю, в обраних членів громади більше, ніж призначених із центру чиновників. Тому я думаю, що громада краще може проконтролювати місцеву раду, яку вона обирає, ніж чиновника, який сидить в області. Тому я думаю, що зрушення будуть на краще. Ну і ви ще сказали таке поточення з приводу того, що насправді не так багато земель. То виявляється, от приміром, людина, яка отримала відмову, а це я була свого часу, від минулого року отримала відмову в отриманні земельної ділянки, ну так от на словах сказали, що вже комусь віддана. То чи означає, що я зможу повторно її отримати, от слідуючи тим словам, про які ви говорите? Як це відберуть у того попереднього власника і віддадуть мені, ну так, якщо розкласти цю схему, як то кажуть, на пальцях? Це справді реально? Чи та вже земля віддана і ніхто насправді не буде її розбиратися, яким чином вона передана у власність тому власнику? Якщо там неправомірно, то будуть, скажімо так, розбиратися, повертати. Наскільки це реальна схема? Скажімо так, розібратися в оборудках землі, ті, що були до цього, і наділити всіх землею? Це нереально. Я вже звернув увагу на цифри. Землі на всіх не вистачить. Це перша теза. Друга теза – відібрати і передати комусь іншому. Це дуже проблематично. Ви процитували юриста, я з ним згоден. Проблема не в тому, що комусь дали. Формально там це швидше за все виглядає закон. Проблема в тому, що не дали багатьом іншим. Ось це проблема, і її, ну, зрозуміло, що якщо землі на всіх не вистачить, то от цю проблему дати землю всім. Ми не вирішимо її навіть теоретично. Дякую вам за коментар. Анатолій Мірошниченко, перший заступник голови Держгеокадастру в цій частині. Я просто, ну, ту інформацію, яку я надавала пану Анатолію, тут вона дуже красиво закінчується, ця стаття, на порталі «Твоє місто ТВ» Львівському. Торік президент заявив, що за час не залишається.